вітання. В студії є Олександра Литинська. Віддавна помітили, якщо травневого дня пройшла гроза, але на дворі не стало прохолодніше, уночі вона знову нагадає про себе. А от про ймовірність здійснення прикмети найближчої доби у п'ятницю 26 травня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінливу хмарність на заході супроводжуватимуть грозові дощі з невеликою інтенсивністю. Показники на термометрах очікуються в межах 10-12 упродовж ночі і близько 18 тепла слід чекати в день. Хмаритиметься і на півночі, тут за прогнозами теж невеликі дощі. Температура повітря становитиме вночі плюс 11-13, а в денні години термометри покажуть у середньому плюс 17. Хмарність з проясненнями буде над східною частиною, тут переважно без суттєвих опадів. Уночі температура повітря знизиться до 8 градусів, максимальні денні показники 19-21. Ртутні стовпчики у південних областях фіксуватимуть цієї ночі 10-12, а в світлу пору доби близько плюс 20. Слабка хмарність на більшій частині території теж буде за відсутності дощів. Над Кримом безхмарно, тож опади тут малоймовірні. Температура повітря 9-12 протягом ночі і до 21 із плюсом слід чекати в денну пору. Хмарність із проясненнями пануватиме в центрі. За прогнозами, на всій території пройдуть короткочасні дощі. Стовпчики термометрів уночі зафіксують 11-13, а вдень 17-19 тепла. Будинок номер 14 на вулиці Михайла Грушевського в Києві був зведений 1819 року за проєктом міського архітектора Андрія Маленського, автора першого київського пам'ятника колони Магдебурзькому праву. Згодом споруда на Грушевського неодноразово перебудовувалася, а от києвознавці пов'язують цей дім із перебуванням у нашому місті поета Олександра Пушкіна. Кажуть, що він гостював тут у генерала Раєвського. Є й інша версія, згідно з якою у цих стінах у 19 столітті працювала казенна аптека громадської опіки. І далі про погоду. Тож у Києві та області температурні показники цієї доби триматимуться в діапазоні від 12 до 17 градусів вище нульової позначки. Мінлива хмарність на всій території відзначиться дрібними дощами. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!